Весняне сонце наполегливо пригрівало землю. Казковими ранками мороз відступав під напором сонячних променів, наближалося великоднє свято. Кажуть, саме напередодні свят відбуваються різні дива. Це сталося в одному великому місті, повному людей, ідей, машин та пилу. У вікні багатоповерхівки виднілася постать маленького хлопчика, який спостерігав за тим, як ніч перевтілювалася в ранок. Сонячне колесо крутило механізм доби без збоїв та зауважень. «Знову все так само», – зітхнув хлопчик. «Настане ранок, і я залишусь сам. Мама і тато збиратимуться на роботу, і мене не помічатимуть. Ні, нагодують, тьомнуть мимоходом, але я наче тінь для них. Є, і водночас мене немає». Скільки ж багато вікон у міських будинках? Скільки дітей та дорослих за ними? Мегаполіс приховує за бетонними стінами та скляними перепонами багато історій, які схожі скоріше на казки, аніж на реальність. Сонце наполегливо подавало позивні сигнали весні, та буденний звичайний ранок кидав людей у вир щоденних клопотів. Мама хлопчика маневрувала між ванною та кухнею, готуючи сніданок. Тато вже по вуха занурився у свій смартфон. А малий Олесь розпачливо дивився у вікно і запитував, чи то небо, чи то сонце. Невже? Невже і сьогодні нічого не зміниться? День шмигнув швидко, звично і непомітно. Настала ніч. Олесь швидко заснув, перед цим розчаровано оглянувши свою кімнату. І нащувся, як у вісні побачив щось таке, що душа від переляку затремтіла в унісон із його ж колінами. Страшне велике колесо, вогняне та колюче, схоже на тернову корону, котилося прямісінько на його тата та маму, які безпечно сиділи по кутках дивану, що чомусь стояв на лисій без жодної травинки галявині. Гігантська корона своїми колючками смертельно ранила людей на своєму шляху, обпікала болем. Дехто встигав від неї уберегтись, хтось ховався від неї у захисні панцирні комбінезони та маски. «Мамо! Тату!» – голосно закричав Олесь. Але відчував, що його голосу взагалі не було чути, навіть йому самому. Він здійняв зляканий, благальний погляд та всім серцем і всією душею спрямував у простір безкрайого неба прохання про порятунок. І раптом, за декілька метрів від батьків, страшна корона призупинилась. Небо посвітлішало, корона, повільно розхитуючись, почала перетворюватися у симпатичне, зовсім не страшне золоте коліщатко із рівними зубчиками. Воно світилося ніжним світлом і огорнуло теплом не тільки батьків Олеся, а й його самого і все навколо. І раптом Олесь прокинувся. Він знав, що все буде добре, але передчуття чогось нового глибоко засіло в його думках. Вранішню тишу розірвав різкий телефонний дзвінок. Олесь почув стривожений татів голос. Мама злякано зойкнула. «Що сталося?» – вибігши з кімнати, запитав Олесь. «Нічого особливого, малий», – сказав тато, якось по-особливому глянувши на сина. «Просто ми відсьогодні будемо вдома. Є небезпека, насування небезпечного вірусу, тому вводять запобіжні заходи. Діти не йтимуть в дитячі садки та школи, а їхні батьки – на роботу». «Так, збулося моє бажання. Тато і мама в будній день будуть зі мною вдома, але ж цей вірус… Що це?» – подумав Олесь. Настали дні, які навдивовижу відрізнялись від тих, які були раніше. Так багато Олесь ніколи раніше не спілкувався з батьками. А як він любив діловито міркувати з ними вголос. Як от приміром: «Мамо, а що таке карантин?» «Ну, це особливий режим життя із певними обмеженнями», – відповіла мама. «Це слово іншомовне, але так цікаво складається із цілком українських слів «кара» і «тин». «Ну, малий ти й уважний у нас». «Дійсно, карантин – це в якійсь мірі кара за якісь необачні вчинки. Але інше слово – тин –
Це як підказка, що завжди в складних умовах обмежень потрібно віднайти опору, тин. І тоді, можливо, навіть нові горизонти чи краєвиди відкриються, не тільки природні, а й духовні. У якийсь із вечорів на скайп до тата зателефонував його давній вірний друг – дядько Саша. Він був прекрасним лікарем та науковцем, тому був дуже зайнятою людиною. Але завжди перед святами, особливо перед Великоднем, телефонував або ж приїздив до них у гості. «Привіт, друже, як ви? Наготували вже крашенок?» «Так, вон дружина саме над пасками чаклує. Шкода, що карантин, та ти не можеш приїхати, а то тут Олесь так виріс, не впізнаєш». Хлопчик підбіг до комп'ютера, аби привітатися з дядьком Сашою, але тільки зазирнув на екран, то закам'янів на місці від побаченого. На ковтині дядька Саші він побачив маленьке золоте коліщатко, саме таке, яке він бачив у вісні, тільки значно менше. «Що сталося?» – запитав тато. «Дядя Саша, ви не уявляєте, як я чекав на ваш дзвінок! А що це за дивне коліщатко у вас на ковтині?» Дядько задоволено та гордо посміхнувся. «Який ти уважний! Це значок Ротарі. Його мають люди, які об'єднуються у справах служіння заради добра. Ці справи примножують силу світла, силу добра. От я – лікар. І зараз я і мої колеги працюємо над вакциною проти небезпечного нового вірусу». «От воно що!» – вигукнув Олесь. «То ось вона розгадка мого сну. Тепер я точно знаю, що все буде добре. Кара карантину зникне. Головне – не розривати коло родин, коло добрих справ, коло служіння. Ротарійське коло!» Мама і тато лагідно посміхалися, дивлячися на малого і водночас такого мудрого сина. А дядько, щиро посміхаючись, промовив: «Ну що, друзі, можете пишатися своїм сином. Я дуже радий за вас». У затишному помешканні пахло пасками, чулося муркотіння котика, який згорнувся на колінах Олесі в клубок, теж, до речі, схожий на коло. «Все буде добре», – сказав Олесь, – «так». Ніби він розгадав особливу таємницю життя. Колесо Ротарі буде безкінечно крутитися на сторожі добра, родинного спокою та щастя кожного з нас.